Продовжуємо нашу серію метапів у напрямку фінансової грамотності. І сьогодні говоримо про те, так скільки ж аграрій заробляє з гектара, як це порахувати. З нами сьогодні наш гость Роман Козир, керівник напрямку компанії Baker Tilly в Україні. Романе, вітаю. Доброго дня, Станіславе. Дуже дякую за презентацію. Я, дивіться, по своїй специфіці роботи я займаюся напрямком, який називається Company Growth Program. Чим ми займаємося там в реальному повсякденному житті? Ми спілкуємося з маленькими, дрібними, середніми підприємствами або такими початковими стартапами і, по суті, розповідаємо їм, як потрібно вести свої фінанси, чому фінанси важливо, чому, крім фінансів, є інші елементи їхніх бізнесів, і чому вони мають їх там пропрацьовувати, їх аналізувати, які вони є, які покращення їм потрібно зробити, щоб відповідати своєму рівню. І так, якщо подивитися там на вісь, щоб вони весь час, щоб ці підприємства весь час відповідали своєму рівню розвитку, щоб їхні фінанси встигали за їхнім розвитком, щоб їхні там HR встигали і так далі. От, власне. Ага, зрозуміло. Ну, тобто ми допомагаємо розвиватися. Ми от, по специфіки навіть. Ми приходимо, дивимося, на що виглядає підприємство, які є політики в ньому, які є процеси в ньому, які в нього, чи ведуть вони фінанси, чи не ведуть. І, по суті, підказуємо те, що в них має бути станом на зараз. Добре, добре. Тоді, так, Роман представився. Я коротко нагадаю, що наш проект реалізовується за підтримки програми USAID з аграрного та сільського розвитку АГРО. І ця програма реалізується в Україні компанією Chemonix International. А зараз невеличке оголошення. Ми запустили агроінноваційний клуб, в рамках якого ця зустріч відбувається. Якщо ви вперше на цій зустрічі, то вам посилання зараз тут в Zoom і в коментарях на Facebook. Підключайтеся, ну, тобто реєструйтеся в цьому клубі, це безкоштовно, просто, наприклад, підпишіться там на наш телеграм-канал, реєструйтесь на наші івенти і будете в курсі всього, що відбувається. Так, Романе, у нас тут такий формат, нас слухають в Zoom'і і йде трансляція на Facebook, там, де у нас більша аудиторія, наші слухачі будуть ставити питання, ваші питання до Романа пишіть, де вам зручно, а ми починаємо. Ну, так, коротко Роман представився, а мені цікаво, от ви поясніть, як, ну, з точки зору фінансиста зрозуміло, навіщо займатися фінансами, да? А от аграрій є. В нього найбільша проблема – це завжди, ну, найбільш невідоме – це ж який урожай він збере. І це дуже часто невідомо до самого останнього дня. А буває не дня, а буває вже ти зібрав, а потім дивишся, що, ну, там привезли менше. Ну, це вже зараз не так розповсюджено, але буває. Здав на елеватор, на елеваторі там виявили, що менше чи не той сорт і так далі. І от стільки невизначеності, і тут раптом фінансисти кажуть, треба гроші рахувати, треба планувати. Блін, та тут на полі не сплануєш, а зачем планувати у фінансах? Ну, дивіться, ви правильно зауважили, що будь-який бізнес – це завжди про гроші. От куди б ми не повернулися, я розумію, що аграрії мислять там збором урожаю з одного га, я не знаю, хто там, виробники молока чи цього масла, вони міряють свою продуктивність чимось там, тоннами чи пачками молока, чимось, якимось таким натуральним. Це, по суті, те, що вони проводять через себе, а і вже в останню чергу, десь там на другому місці, вони думають, скільки я потратив, скільки я заробив, бо то менш цікава площина. А от як ми бачимо по рівню підприємств, як вони розвиваються, що от розуміння власних фінансів – це насправді така контрольна точка, яка допомагає будь-якому підприємству, в тому числі аграріям, розуміти, я якісно рухаюсь, я в тому напрямку рухаюсь, чи я достатньо результативний, чи достатньо там результативно я спрацював за цей сезон, і чи отримав я прибуток? Це насправді отак якісний показний елемент, який дає якісно оцінити свій бізнес чи свою результативність за період. Крім того, якщо дивитися тільки на
урожайність з точки зору тонажа не завжди під аграрій може зловити цю таку тонку грань, чи все-таки є ефективний в цьому році, чи не є. Більш ефективним є показник такий комбінований, поєднання те, що він заробив і за скільки він це заробив. От, є таке навіть поняття, що будь-яке підприємство – це заробити максимально, але при цьому витратити мінімально. От, власне, аграріям потрібно навчитися розуміти свої ж фінанси, чи я заробив максимально і чи я витратив дійсно мінімально для цього. Для того, щоб почати це розуміти, ну от потрібно почати збирати цю інформацію, потрібно акумулювати, записувати, чи я потратив, скільки я заробив, які витрати я поніс сьогодні і взагалі за сезон. Скільки в мене взагалі, скільки мені обійшлося оця одна тонна зібраного урожаю. Крім того, якщо ви кажете про ось привезли на елеватор, там збирали, зібрали, привезли, доставили, зберігали, і на виході я вже отримав такий сухий залишок після всіх там усушок, утрусок, маю сухий залишок. То, власне, от фінанси в тому числі допомагають проаналізувати і зрозуміти, чи повноту оцього зібраного урожаю через фінанси, в тому числі, ми можемо побачити, чи дійсно нічого не зайвого не довитратили в плані навіть зібраного урожаю, чи дійсно вся кількісний показник до нас приїхав на фініші правильно. А як, ну, от, як аграрію все-таки, от, ну, який перший крок до того, щоб, ну, усвідомити, що фінанси потрібно рахувати? Це, що це може бути? От, ну, який це може бути, там, от, перший крок, що в мене от на підприємстві така ситуація, це дорівнює, ми ставимо, що це значить, пора розбиратися в фінансах. Тобто це десь якісь нерозуміння якихось речей, от яких речей? Давайте спробуємо, я спробую так змоделювати. Насправді, коли є внутрішнє відчуття, що у нас не вистачає заплатити за поточний місяць заробітної плати, це є вже індикатор, що є якісь, от, є прогалина в фінансах. Коли от аграрій для себе каже, чи він от на наступний тиждень в нього не вистачає коштів, щоб заправити комбайн і йти збирати урожай, хоч він розуміє, що це йому критично не потрібно прям завтра бігти і закуповувати матеріали для збирання урожаю. Ось це є індикатором номер один. Плюс індикатором номер два, коли аграрій не може сказати, скільки ж він за минулий сезон заробив. Він може сказати, скільки він зібрав в кількісному вираженні, але не може в грошовому сказати, я заробив X суму, або моя прибутковість за минулий сезон така. Ну і плюс до цього всього, коли є, мабуть, постійне відчуття стресу від того, що я не знаю, що в мене відбувається. От я ж заходив цей сезон, витратив на нього 1000 умовних одиниць, а на виході я не відчуваю, скільки я отримую на фініші. Це також є дуже великим показником, що у вас, от, насправді кажуть, так і кажуть, що фінанси це насправді допомагають зменшити оцю буденну стресовість будь-якого підприємства. Ну, і да. Цього, ну, я хотів тут додати, насправді не треба сприймати фінанси, це як щось така супергромістка, математична модель, яка потребує суттєвих знань, там, практик, щоб розуміти фінанси. От, не, гарні менеджери, вони кажуть, що достатньо розуміти 2-3 показника своєї діяльності, але постійно на них дивитися, на цих 2-3 показники. І це дасть вам уже таку контрольну точку, як світлофор. Якщо ви бачите, що цей перший показничок у вас показує жовте світло, ви вже в цей момент повинні себе задати запитання. Щось вже може піти не так. Потрібно щось робити, проаналізувати чи повернутися, подивитися, що ми зробили в минулому кварталі неправильно. У мене є таке от порівняння. Фінанси – це як вміння рахувати гроші. Це така фінансова агрономія. І той, хто не звертає уваги на от фінанси на своєму підприємстві, він, ну, це все рівно, що ти посадив зерно,
і якби і все, посадив, і от що виросте, те виросте. Ми знаємо, що якщо кинути зерно, воно виросте. Якщо його не обробляти, якщо там не думати про глибину посіву, про густоту, про якісь ще інші речі, от ти взяв, засіяв, і як засіяв, так і засіяв. І воно все рівно зійде. Питання в тому, що якщо правильно сіяти, захищати, витримувати технологію, то виросте більше, ніж просто так посіяв і забув. І мені здається, що гроші так само. От зараз граю до них ставляться, от, ну вони є і є. Там, ну плюс-мінус якийсь постійно там цього сезону стільки, іншого стільки там. А якщо це як от, не займатися грошима, це як кинув зерно, і воно скільки так, дає, стільки є. Власне, так і є. А якщо ти займаєшся управлінням грошима, ти починаєш думати про такі не дуже зрозумілі і може десь такі нудні речі, як ліквідність бізнесу, там як про починаєш думати про рух, та навіть про прості, про простіші, про рух грошових коштів, ну, то так. Ти якби займаєшся своїми оцими грошима, як цим зерном, і ти збільшуєш їх потенціал. Так у тебе ти міг би там ну, умовно заробити там з гектара там. Ти заробляєш $200, а якщо ти починаєш за грошима дивитись, то ти вже хоп, і ти дивишся вже 500, і дивишся, бо ти розумієш, за рахунок чого ці плюс $300, де їх знайти. А якщо ти фінанси не розумієш, ну, так тобі воно і нудно, ну, блін, типу, це якісь сказки, там, як можна заробити, просто рахуючи краще гроші. Гроші, отже ж, вони там в тумбочці лежать, чи в сейфі, чи на рахунках. А насправді все не так. Так, я отут ще хотів, ви таку гарну таке підведення зробили. Підприємці, аграрі, будь-хто, хто вважається підприємець, вони більше схильні думати, ну, я так для себе його виділяю, як більш в творчому напрямку. От я розумію, що мені потрібно, як ви кажете, посадити зернину, обробити, т.д. Але от якщо не аналізує підприємець свої фінанси, в нього втрачається оця межа контролю над витратами, скільки я вкладаю в вирощений оцей ось колосок, так? Ось я, так як людина, підприємець, це така наполовину творча людина, що він весь час йому хочеться творити, він знає, що йому треба його обробити, додати міндобрива, не завжди оця витратна частина, що він вкладає в свій фінальний продукт, корелює з тим, скільки оцей фінальний продукт йому принесе. Оскільки цей аграр, підприємець не дивиться за фінансами, не слідкує за ними, він може, от і це часті випадки, що вони безмірно от вкладають вирощування зерна, там, поливають, придумують супермодернову систему орошення, купляють супермодернову техніку для його обробки. Хоча насправді, якщо порівняти цю кореляцію співвідношення між вкладеними коштами і який же ж результат отримано на виході, то напрошується висновок, для чого був цей весь процес вкладання і часу, і затрат, якщо на виході, уже по факту закінчення сезону, він розуміє, що а я ж на цьому навіть нічого не заробив. Невеличке оголошення зроблю якраз от, для тих, хто, ну, для тих, хто от, хоче зрозуміти ці теми, які ми зараз ці теми, які ми зараз з Романом піднімаємо, то ми створили канал Geek Money, в якому там розказуємо простими словами про важливі речі. І про технології, і про те, скільки ці технології коштують. І от саме наш акцент буде на те, щоб скільки все це коштує і як правильно рахувати гроші. Тож підписуйтесь на наш канал. Зараз вам кинуть посилання. Я попрошу колег кинуть навіть не посилання, а на канал, а прямо на останнє відео, щоб люди подивилися відразу і там якесь рішення для себе прийняли. А що стосується, Роман, ти сказав про те, що скільки вкладає, тобто вони докладають туди протягом сезону, так. А скільки потім на виході рахують, але забувають про те, скільки вони вклали. От, так, власне. Що правильно, як правильно рахувати цю собівартість і прибутковість? У мене склалося враження, що аграрії часто живуть такими більш категоріями поточних витрат. От я зараз вношу якісь кошти, але часто забувають про повноту цих витрат, скільки вони всього вклали в вартість в вирощування, взагалі в вартість цього зібраного
урожаю готової продукції. Крім от таких так званих прямих витрат, от прямі витрати всі добре рахують, всі знають, скільки вони затрат зарплатної частини вклали в вирощування, скільки вони заплатили оренди, скільки вони витратили палива і яка сума цього палива. Але забувається про такі речі, наприклад, як якщо є страхування цього зерна, майбутнього урожаю, вони забувають, що в них є, можливо, хтось взяв давно кредит і також платить відсотки по цьому кредиту. Вони також не включають до повної вартості цієї продукції ці витрати. Забувають витрати. Я зустрічав випадки, коли не включали в вартість виробництва своєї продукції оренду землі. От вони знають, що в них є один платіж за всю територію, і вони його не розподіляють на кожну одиничку своєї продукції. Крім того, є таке поняття, як амортизація техніки. Це, мабуть, найбільш таке викривлене розуміння є в аграріїв. От придбання комбайна для обробки чи там для збору урожаю, вони не алокують частинку цього комбайна також на вартість одиниці зібраної продукції чи зібраної готової продукції. Тому, от, власне, потрібно виходити з поняття повноти понесених витрат. Всі витрати, які були понесені за сезон, вони мають бути зібрані, закумульовані, як такі витрати на виробництво цієї продукції, і в подальшому проаналізовано, скільки я заробив на одну одиницю готової продукції. Це дасть розуміння такої собівартості, скільки ж я всього витратив на оцю одиничку, яку я реалізував. Угу. Тобто, твоя думка в тому, що просто сезон такий довгий, що вони можуть не запам'ятати ті витрати, навіть якщо вони їх записали, вони якось не докупи все зводять. Насправді навіть багато випадків, коли немає цієї культури записання цих витрат, це більше таке якесь інтуїтивний підхід. А пункт номер два, забуваються такі, вони називаються в теорії загальновиробничі витрати. Це загальні витрати, там, я не знаю, на дозаправку автомобіля, який возить. Це затрати на бухгалтерію, яка веде облік. Тобто це витрати, які напряму не впливають на виробництво продукції або на вирощування цього сільськогосподарської продукції. Але вони також є частиною таких корпоративних витрат підприємства чи бізнесу, які також потрібно врахувати для того, щоб оцінити реальну прибутковість. Просто ця прибутковість є така оманлива і є реальна. Оманлива – це те, що ми так в голові тримаємо якусь цифру витрат і на неї якось орієнтуємося. А якщо ми зберемо до кучі всі-всі витрати, то і порахуємо цю реальну вартість, ми побачимо, скільки в нас залишається сухого залишку, скільки, яка реальна прибутковість цієї культури. А як чому різниця між реальною прибутковістю і ту, яку там аграрій собі прикинув якось там? На що це впливає, якщо він не розуміє своєї точної прибутковості? Наприклад, він вирішив, що він за сезон заробив там півмільйона доларів, наприклад, да, там показує бухгалтер, каже: дивись, у нас по документах прибуток. Не бухгалтер, бухгалтерський. Хтось показує, що дивись, півмільйона прибутку. А той дивиться, каже: слухай, у нас півмільйона, так давай купимо новий John Deere. А йому кажуть: але грошей нема. Не купимо John Deere, бо грошей нема. Стоп, ребят, подождіть. У нас є прибуток? Є. А деньги? А John Deere давайте купимо? А денег нема. Бухгалтер каже: денег нема. Він каже: так у нас прибуток там. І от про що говорить ця ситуація? Що прибуток той, який він уявний, з реальним він не сходиться. Да? Не корелює, так. Вони точно не сходяться. Через що це відбувається? Не можна аналізувати тільки один якийсь параметр, от прибуток є чи немає. Там багато параметрів. Дивіться, є
показник прибуток є чи немає, це ще не показник дійсно, чи є гроші, чи немає. Вся ось фінансове звітування, воно ґрунтується, ну, основна частина для маленьких підприємств на трьох звітах. Це те, що в нас ми заробили за період, називається звіт, звіт про фінансові результати. Це те, що от за сезон чи за рік підприємець заробив. Є його баланс так званий, це звіт про стан на звітну дату. Тобто закінчився сезон і ми на звітну дату бачимо, що у нас залишок грошових коштів є там 1 мільйон, основних засобів є на 10 мільйонів, запасів у нас є ще на якусь суму. В цьому ж звіті показано, скільки нам винні грошей і скільки ми винні комусь грошей дозаплатити. І важливим є третій звіт, ще звіт про рух грошових коштів. Це звіт, який от як по суті похідна від перших двох, в якому представлено, скільки ми заплатили і скільки ми можемо заплатити. От фінанс, от коли аграрій, маючи оцих три звіти, він може побачити, чи є в нього є запас потужності, чи запас грошових коштів, щоб зробити інвестицію. По суті, от в цих трьох звітах відображена вся його результативність там за сезон і взагалі там накопичувальним підсумком в балансі за попередній період його функціонування. Угу. Ось тому, мабуть, дивіться, я ще допускаю, що це, мабуть, через відсутність бажання розбиратися от в цих от поняттях фінансів. Бо насправді поняття фінанси – це досить проста річ, це тільки два потоки, це доходи і витрати, якщо так супер просто абстрагуватися від якихось показників. І їх реально людині осягнути оці от ключові поняття. Тому першим, що будь-який аграрій має для себе зробити – це от інвестувати якусь невелику частину часу в себе і для себе розібратися, що бухгалтер називає прибутковістю, що бухгалтер називає там залишком грошових коштів і так далі. Коли людини буде ось таке поняття, можливо, як то кажуть, на пальцях простих речей, для що він для себе розкладе, йому точно буде набагато зрозуміліше спілкуватися зі своїм бухгалтером, навіть більше того, я думаю, що він сам може якісно прорахувати свої фінанси, які в нього є, який в нього є запас для такого реінвестування в придбання нового John Deere. Тобто я почув думку, що залишок грошових коштів часто, я так розумію, можуть сприймати як зароблення грошей. Так, власне, це точно так. І тому важливий цей звіт про рух грошових коштів, тому що він показує стан на сьогоднішній день. Так. А те, що бізнес заробив, це більш широка перспектива, так. Це за сезон. І тому те, що ми бачимо сьогодні на розрахунковому рахунку, це не значить, що ці гроші ми заробили. Це бо завтра банк скаже, гасіть кредит, завтра там скажуть, ще якісь за послуги треба заплатити. Купити там на наступний урожай щось, і виявиться, що ну і треба правильно розбиратися, що з цього ти заробив, а що це там, ну, наприклад, витрати якогось періоду і так далі. Ну, дивіться, власне, з цього от цих понять виникає ще наступний такий елемент, що субстанція, як платіжний календар. Часто про нього забувають, але це досить важливий інструмент будь-якого підприємця. Розуміти такий план на найближчу перспективу, на місяць, квартал, можливо, навіть рік. Скільки я отримую за цей період грошових коштів і скільки мені потрібно буде заплатити. І це ці всі от, потоки надходження і вибуття, вони мають бути розкладені на часовій вісі, щоб не виникло такого поняття, як касовий розрив називається. Я почну про це говорити. Це, щоб не наступила точка така стресовості, коли за поточний місяць у підприємця немає коштів, щоб розрахуватися по заробітній платі. От, власне, це суперпростий інструмент, який досить просто там візуалізувати для себе і весь час його підтримувати, щоб от бачити точечки. Ось за наступний місяць в мене буде надходження 1000 гривень, а я маю погасити 2000 гривень. Підприємцю це дає таку
точку контролю. Якщо він бачить, що в нього наближається ситуація з таким касовим розривом, він може своєчасно відреагувати на це і там звернутися до банку чи до фінустанови про там короткострокову позику, або навпаки звернутися до своїх покупців, щоб вони швидше розрахувалися за відвантажену продукцію. Тобто це інструмент, який дозволяє постійно моніторити свій залишок. Тепер я, ну, я так хочу резюмувати, що виходить, що у агровиробництві є те, що враховує для себе аграрій. Це там в нього є земля, потім є те, що він туди вкладає, і є гроші, які він заробляє. Але ще є одна річ, яку важливо звертати на неї увагу, це час. Час, який йде на те, щоб вкласти, і відстань, ніж те, що ти вклав і отримав. Час, коли це ти міряєш свій результат на сьогоднішній день станом, чи за широкий період. Що коли ти дивишся на свої гроші от сьогодні, ти не бачиш, там, що в тебе було півроку тому і що в тебе буде через рік. А коли ти дивишся ширше, то ти більше розумієш. І на фінанси треба вміти дивитися як на сьогоднішній день, там, на те, що буде через місяць, і взагалі наш результат там, умовно від вересня, коли посадив озимі, до серпня, коли ти, там, наприклад, зібрав. Ну, хтось у серпні, хтось у липні. Добре, давай ще зараз. Є питання вже. Є питання з Фейсбука. О, дякую. Задавайте ваші питання Роману. Підкажіть, а є мобільні додатки, які допомагають рахувати доходи і витрати? Можете щось порадити? Я не знаю. Ну, Роман, є відповідь? Точно є мобільні додатки, які допомагають. Я навіть зустрічав, що великі банки вже пропонують прям як продовження своєї послуги по відкриттю рахунка. Вони дають таку опцію, що ось ви можете завантажити наш рахунок, і, по-моєму, Міністерство фінансів чи якась така публічна інституція робила промоцію такого додатка одного з великих банків, в якому ви можна з прив'язкою до банківського рахунку, можна окремо ввести цю розбивочку на доходи витрати, відмічати в себе. Крім того, цей додаток дає можливість прям з мобільного телефона подавати для ФОПів, не пам'ятаю, другої категорії, по-моєму, подавати звіти в податкову. Бачив навіть функцію, яка вшита. Можна формувати рахунок фактуру з цього додатку, тобто додаток вже так пропрограмовано, що ви вводите мінімальну кількість параметрів, хто ви, яка сума, яка продукція, і воно вам генерує в PDF-і вже готовий документ, і ви можете відправляти його своєму покупцю. І зараз, якщо я згадаю... А ти зараз пошукай, я свою думку також скажу, от ребятам, тим, що нас слухають, що дивіться, це класне запитання було про мобільні додатки, які допомагають рахувати доходи правильно, от саме там станом на сьогодні або в широкій перспективі. Ми підберемо, ми зробимо підбірку таких додатків, ви зареєструєтеся в наш клуб і члени клубу отримають підбірку таких додатків. Більш того, якщо ми не побачимо такого нормального додатку, який саме для аграріїв, ми в Аггік створимо такий додаток, і ви зможете ним користуватись. Тож підписуйтесь на наш, наш цей телеграм-канал клубу і будете в курсі. Так, і я, мабуть, зараз... тут ще пішли запитання, супер. Я невелике оголошення зроблю, саме от про фінанси. Ми в Аггік ще не створили мобільну додатку, який буде допоможе рахувати гроші, але вже зробили курс по фінансам, у якому взяли реального фермера Андрія Капріцу з Вінницької області, Крижопільський район. В нього 1000 гектарів, і ми навчили його рахувати гроші. Взяли фінансиста, взяли кубіки, як на картинці показано, і дуже просто, простою мовою, на кубіках пояснили, як рахувати гроші. Тобто ми оцю фінансову агрономію розклали по поличках, все дуже зрозуміло. Так що отут посилання кидають зараз на наш курс і в Фейсбук, і в Зумі. Підписуйтесь на наш курс. Це реально така, ну, дуже такий
контент, який допомагає зрозуміти, що ж таке фінанси. Чи є відповідь по додатках? Ну, я швидко те, що я згадав, це продукт, про який казав, що на сайті Мінфін я зустрічав Fairo, це, по-моєму, від Raiffeisen Bank. Да. Тобто в них досить якісно пропрацьовано ведення цього доходної витратної частини. Ну це там більше бухгалтерія. Ну насправді там це є той елемент дохідно-витратної частини, щоб весь час вести ці витрати. Плюс він же ж, я так розумію, що він прив'язаний до вашого банківського рахунку, вашого, з якого ви проводите операції, отримуєте платежі. Тобто я так розумію, що ця програма вже синхронізована. І в момент, коли ви зробили платіж або отримали кошти, воно вже автоматом вас прописано, мабуть, і ви проставляєте призначок. Оце я отримав за там за пшеницю, а це я витратив за паливо. Ось це відносно до добре. Є такий момент. От я з фермером постійно спілкуюсь, і є от такі ребята, які не просто рахують прибуток там за рік. А є такі красавчики, які вже знають, скільки вони заробляють на якій культурі. Причому вони навіть рахують не просто цю культуру, а вони бачать, який попередник був, і відповідно там вони навіть там за 3 роки там якось дивляться, і вони не просто що, от я на цього року там такий прибуток. Щоб, тобто мова про те, що не просто рахують прибутковість по компанії, по агробі, по підприємству, а вони ще й по культурам рахують. От скажімо так, щоб так рахувати, які кроки треба зробити підприємству, щоб дойти до такого рівня управління фінансами. Не просто прибуток раз на рік вивести, а от знати, скільки заробляєш конкретно на кожній культурі, ще й залежно від сівозміни. Ну, це дуже якісна практика ввести, ну в теорії називається аналіз сегментів. От в даному випадку воно також підходить. От аналіз своєї результативності в розрізі культур – це, так називається, найкраща практика будь-якого підприємства, щоб розуміти, яка культура вам приносить максимально прибутку, а яка, можливо, приносить збитки. Значить, для чого вони це роблять? Щоб ідентифікувати, чи немає таких культур чи напрямків, наприклад, рослинництво, тваринництво, коли одна культура збиткова і вона, по суті, з'їдає частину прибутковості кращої культури, яка приносить більше прибутку. Для того, щоб це почати збирати, потрібно, насправді це не супер є громістким чи складним процесом. Потрібно дохідну частину, скільки вам генерує продукції, вести прям облік дохідної частини в розрізі культур. Це пункт номер один. А пункт номер два – витратну частину також алокувати. Спочатку прямі витрати, які ми відносимо, витрати палива, матеріалів, заробітної плати на культури. І не забути, пункт номер три – це робити таку алокацію чи розподіл загальновиробничих витрат, які не відносяться до жодної культури, але в пропорції чи то пропорції полів, які оброблялися, чи то пропорції зібраного урожаю, чи то пропорції до, якщо це ферма, то це скільки там місць для великої рогатої худоби, розподіляти ці загальновиробничі витрати. Ось я навіть, знаєте, я досить бачив якісне ведення фінансів навіть в Excel-таблицях. От, коли людина живе цими фінансами, коли в неї є тяга до того, щоб їх розуміти, вести, щоб контролювати весь час, в себе це досить проста математика, яку вони відтворили в Excel-таблицях на формулах плюс-мінус і ведуть собі на системній основі ці витрати. Більше того, що дає ось розуміння витратної частини кожної культури. Якщо проводити ось цей такий аналіз, ретроспективний аналіз попередніх періодів, то можна ідентифікувати затратні елементи, які можна зменшити, по яким культурам, які затрату можна зменшити, але при цьому не втратити на її якості чи не втратити на її урожайності. А які це можуть бути елементи? Наприклад, давайте зараз я спробую також змоделювати.
Так, ребята, я перепрошую. Просто тут така злива почалася в Києві. Мені треба піти вікно закрити, бо ну просто капець. Я відчуваю, там щось затоплює будинок. Секундочку, я ще за хвилину буду. Добре. Все, я перепрошую. Ну, це така злива, я навіть не знаю. Це вже не дуже добре, якщо такі сильні. Це добре, якщо тільки в Києві, а не на полях. А навіть град, ну, це град, то це взагалі не дуже добре. Так, да, продовжуємо. Про фінанси. Так, да, дивіться, які це можуть бути елементи? Оцей аналіз ретроспективний може показати, що в одному з періодів були внесені супермодернові добрива, так? А в іншому періоді не було внесено таких добрив, але при цьому урожайність культури залишилась тією ж самою. Ага. Це є вже індикатором, що можливо і не потрібно було вносити, бо воно насправді не додає якоїсь якісного параметру, такого як кількість зібраного урожаю. Витрати, мабуть, на зберігання. Чи я от знаю випадок, що для аграрія було доцільніше залишити кукурузу в полі, як і вона відзимувала весь сезон, ніж зібрати її, залишити на елеваторі, там її постійно сушити, щоб не робити, і потім продати. Тобто він для себе прорахував, що йому нехай цей урожай постоїть цієї зими ще в полі, і потім я його дозберу. Да, ну це цікаво. Якщо починаєш рахувати, то починаєш бачити якісь такі деталі, і мені здається, що ну найцікавіше в фінансах тут те, що ти бачиш от саме такі ну мілкі якісь такі дрібні речі, що фінанси це не про там 10 мільйонів туди, 10 сюди, а про оці тисячі, десятки тисяч, сотні тисяч, які там на підприємстві можуть забувати, не бачити, не враховувати. І вони якраз вилазять в тому, що умовно кажучи, коли і продав урожай, і нібито тобі кажуть, що прибуток є, а грошей нема на сезон, щоб посадити, і ні за що купити джундіри, п'ять, ну, все тільки, ну, коротше, от такі ситуації. Ну, можна, знаєте, є ще дуже часто проводять порівняння себе з кимось, своїм сусідом чи конкурентом. Ось це також дуже гарно, є гарною практикою. Коли порівняти два господарства, порівняти їхню структуру витрат і побачити, що один там вносить, таку витрачає на обробку полів таку-то кількість палива, таку-то кількість матеріалів, таку-то несе витратне навантаження на заробітну плату. І порівняти з своїм сусідом, який має аналогічну там земельну ділянку, також вирощує, наприклад, кукурузу, але чомусь у нього витратна частина менша, але при цьому урожайність у вас досить однакова. Ну і плюс, я знаю, що є практика порівнювати в цілому по галузі, це вже такий якийсь усереднений показник, дивитися, чи ти своєю урожайністю і своїми там прибутковістю не вивалюєшся за загальний тренд, чи ти дійсно там ефективно працюєш, як більшість галузі, чи в тебе є просідання в якихось показничках. Ну це є така компанія Агрохаб, у них є такий прикольний сервіс, як бенчмаркінгове дослідження. Вони допомагають якраз аграріям от там в одному регіоні зрозуміти от цей відповідь на питання, а що там у сусіда. Причому вони це показують там, ну, наприклад, показують результати твій, конкретно там твого підприємства, а інші безіменно, анонімно. Тобто ти бачиш, що ти, але ти можеш зрівняти себе з ринком. Ти конкретно не бачиш це там Петро зі Степанівки чи там Микола Петрович із господарства там Мрія Аграрія, но ти можеш побачити, ось я стовпчик, а ось як всі мої сусіди. І ти бачиш, о, тіпа, та я нормальний, тіпа, я нормі, до мене там витрати менше. Або, наприклад, ти дивишся, блін, а у всіх витрати менше, а я такий, тіпа, думаю, що це сталося? І ти тоді вже задумуєшся і починаєш приймати якісь такі рішення. Так що я попрошу колег скинути посилання сюди на сайт Агрохаб,
тим, кому цікаво себе порівнювати з сусідами, у них якраз є також продукт, як от у компанії Baker Tilly є продукт для фермерів, для аграрів невеликих, от, рахувати допомога в настроїти фінанси, рахувати. Так само Agrohub є так само такий сервіс. До речі, і посилання на сайт компанії Baker Tilly також, скиньте сюди посилання, яку представляє Роман. А, добре, ми розібрались з тим от, такими якимись базовими речами. А і все-таки от в мене є ще питань. Наприклад, кілька питань. Наприклад, ну от дуже часто кажуть там фінансовий план, там треба щось запланувати і так далі. Знову ж таки, ну блін, от ми сиділи, град пішов. А уявляєш, якщо в когось це в полях такий, і що ти там планував, не планував? Да, треба бігом на поле, ніякі плани не врятують. От я розумію, що фінанси допоможуть і таку ситуацію спрогнозувати, да? Але все-таки, от, ну, от що дають фінансові прогнози от, для аграрія? Зараз спробую. Ну, дивіться, взагалі в бізнес, ну, як я розумію, це не тільки про сьогодення. Ну, не можна жити тільки на станом на сьогодні, що є на зараз. От планування наперед або ж бюджетування – це такий трохи невдячна, звичайно, справа прогнозувати, бо людині, мабуть, не властиво робити правильні прогнози. Але все ж таки, прогнозування дає їй можливість застрахувати себе чи передбачити наперед негативний сценарій. Підприємства використовують це для того, щоб, наприклад, зробити додаткові резервні фонди на випадок, якщо вони знають, що велика ймовірність от такої негативної ситуації, природних умов, поганої погоди і не вдасться зібрати урожаю, то створюється вже в залежності від того, чи є запас потужності підприємства, створюються такі резервні фонди. Плюс номер два, якщо ми знаємо свій поточний стан фінансів і прогнозований стан фінансів, аграрії страхують свій майбутній урожай, дивлячись, чи є в них достатньо коштів, щоб покрити ці витрати, вони можуть застрахувати в тому числі від погодних умов. І крім того, отаке довгострокове планування – це також інструмент, щоб зрозуміти, чи можемо ми взагалі диверсифікувати свої напрямки бізнесу, чи це повинно залишатися тільки рослинництво, чи все-таки ми можемо інвестувати в тваринництво і там при негативних умовах для рослинництва оцей сезон витягнути за рахунок тваринництва, якщо у нас рослинництво має таку більш властиве негативним умовам. Ну, тут я, може, якийсь такий висновок зроблю. Я от чув це вже от недавному інтерв'ю Романа Лєщенко, який він дав там виданню «Латіфундіст» на Ютубі. Також з фіндиректором от, компанії «Укравіт» з Олександром Іліним. От вони таку думку виказують, що якщо у фермера там 100-200 гектар, йому, в принципі, на даному етапі там не дуже й треба фінанси розбиратись. Ну, в принципі, ідеально, що було б, ну, в принципі, він може без цього жити. Але коли в тебе тисяч, дві тисячі гектар, то ти вже без фінансів не зможеш. Чому? Тому що, якщо в тебе 100-200 гектар, ну, ти це можеш навіть от вийти і очима побачити візуально. Да. А якщо в тебе тисяча гектарів, ти вже сам, ну, дві так точно, ти вже сам не встигаєш все зробити. Там, і в полі, і якісь роботи, і техніка поламалась, там дзвонять, треба щось зробити. Ти не встигаєш цього. І тобі вже треба якийсь такий інструмент, щоб ну, в руках якось це все тримати, коли ти не можеш сам оббігати все. І якраз фінанси, вони допомагають це все так в руках тримати, ниточки управління своєї компанії. І насправді, от якщо більше тисячі гектарів, однозначно вже треба розбиратись у фінансах. Це таку думку вони виказували. Ну мені здається, вона слушна. Що там ну на даному етапі спочатку можна розібратися з технологіями вирощування. Дивіться, я підтримую таку думку. Я думаю, що на етапі
ось коли це маленьке підприємство чи мале господарство, то тут достатньо хоча б контролювати те, що ти от платиш, за що тобі надходить, які сума коштів надходить. Хоча б його десь відмічати, ідентифікувати, що такі от суми пройшли. Касовим методом здійснювати облік своїх всіх фінансів, які відбуваються. Це насправді це в майбутньому, коли вже стане 1000 гектарів, це допоможе так швидко перебудуватися і зробити більш фінанси інформативними для тебе. У мене є знайомий Вадим Кричковський, це фермер з Вінницької області, який фермером став там, по-моєму, років 7 тому. І вони там, він з партнерами, і вони почали займатися, і вони займаються овочами. І я його питаю: скажи, Вадиме, типа, чого ти займаєшся овочами, а там не сієш пшеницю, там сімечку і так далі. А він сказав: та каже, ми ж не фермери, каже, ми військові. Ми, типа, прийшли з армії, і вони замість того, щоб просто от взяли землю і щось посадити, вони спочатку сіли, порахували. Каже, порахували, склали бізнес-план. Ну, це такий нетиповий дуже підхід. І каже, що ми от бачимо на папері, що реально овочами займатися вигідніше. Да, там треба було якісь більші інвестиції зробити, ніж у звичайному там зерновому виробництві. Але вони вже займаються 7-й рік, і ну це така цікава історія, що в них там є трошки зернових, там де їм ну посіво змінять чи по яким ще там технічним потребам треба. Але вони просто сіли і порахували. І оце тут теж є такий нюанс, що от коли в тебе вже там, ну там от, умовно від 1000 гектарів, тобі треба вже задатись питанням, а чи не час тобі взагалі переосмислити свій бізнес, да? Зайнятися ще чимось. До речі, от на цьому каналі Geek Money, який посилання в коментарях було, ми якраз скоро покажемо нашу зустріч з Вадимом Кричковським, і він там розказує, як от вони почали цей бізнес і що там в овочах. Насправді не всі овочі такі вигідні, але ну він прорахував, які саме культури вигідні. Ну і це дуже цікавий кейс. От це якби так нетиповий. Вони почали не з технології вирощування, не з культур, а порахували з грошей. Почали, і це так. Дуже по які ще от моменти? От що я хотів запитати? От кредити аграрії беруть, так. І я знаю, що це така тема. Там, якщо вже тобі банк дав кредит, якщо до тебе там. Ти, як сказати, для банка зрозумілий, то тобі там зараз там на то кредит, на сьо там, і як фізособі. І, а ще зараз от банки розробляють програми на кредитування землі. А чи є якийсь, от, ну, я не знаю, як сказати, як відчути, що, чи є показник якийсь фінансовий, який говорить про те, що так, стоп, мабуть, на сьогодні кредитів вже вистачить. Чи можна, в принципі, це така, зараз от програми є, компенсації і так далі, це така, були ще приклади фермерів, які взяли кредит, а потім ця держкомпенсація, там, пов'язана з пандемією, що в них кредит вийшов за 9 місяців, ставка 0%. Через, там, ну, і от такий момент. А коли, чи є показник, який дозволяє от прорахувати фінансово, що там хватить вже брати кредитів, що вже підприємство не витримає. Ну, звичайно, є таке поняття як кредитне навантаження. Це по суті показник, чи може підприємство, господарство згенерувати достатньо прибутку, щоб покрити оці фінансові навантаження, які вона вже акумулює при використанні кредитних коштів. Потрібно постійно аналізувати ось це кредитне навантаження. Я не знаю, наскільки зараз розповсюджена практика для аграріїв валютні кредити брати, ну що переважає валютний чи гривневий. Але якщо ж таки все ж таки є валютні кредити, то ще важливо постійно моніторити ось цю валютну компоненту, чи наскільки аграрій властивий ризик отримання збитків через те, що курс зміниться по відношенню до валюти, і цим самим згенерує додаткові витрати. Якщо аграрій буде постійно моніторити свій це ось кредитне навантаження, скільки в нього є кредитів на зараз, які там відсоткові ставки, чи може він покрити
покрити оце ось свій кредитний портфель, то наявність такої постійної інформації дає їм можливість швидко відреагувати. Якщо настають якісь негативні умови, він, мабуть, в цей момент має проконтактувати з банком, погодити, можливо, умови реструктуризації цього кредиту, там взяти якісь кредитні канікули і так далі. Тому от контроль над кредитним навантаженням – це, мабуть, один з ключових елементів, якщо аграрій використовує такі зовнішнє фінансування. А як от так швиденько, без знання фінансів, умовно прикинути, чи от, щоб зараз наші слухачі могли от просто взяти там на калькуляторі, прикинути своє кредитне навантаження? Що до чого рахувати, там множити, мінусувати і ділити? Значить, зараз спробую. Це можна так, прості формулі якісь? Ну, є проста формула, чи ваші витрати за рік, ну давайте візьмемо звітний чи сезон, чи за рік. Аграрій точно знає, скільки він відсотків по кредитам заплатить за рік. І якщо в нього є фінанси, він точно може сказати, скільки в нього прибуток за рік має бути в гривневому показнику. Якщо в нього відсотків за рік 900 тисяч, а прибутків мільйон, от він, власне, може сказати, да, я за цей рік майже вийду в ноль і зможу покрити свої всі відсотки. Якщо ж такого розуміння немає, то з цим буде складно зорієнтуватися, чи може він так покрити, чи ні. Тобто співвідношення до суми по виплати, то, що він платить банку, по відсотках. Так. Для тіла кредитку тут вже, власне, потрібно аналізувати свій платіжний календар, свій бюджет, скільки підприємець очікує, зможе згенерувати позитивного грошового потоку, і чи цей позитивний грошовий потік його буде достатньо для того, щоб погасити і відсоткову частину, і тіло по кредиту. Зрозуміло. Так, давайте питання ваші до Романа, тому що в нас там десь хвилин 10 приблизно ми ще будемо в ефірі. Є питання, я буду зачитувати питання тих, хто вже задав. Таке, мабуть, складне. Стоїть ли дисконтувати обов'язки небольшим хазяйствам для розуміння реальної ситуації? Ми повертаємося до вашого поняття. Для невеликих підприємств я б не сказав, що це є прям обов'язковою умовою дотримання всіх правил, правил бухгалтерського обліку, дисконтувати методом нарахування, вести облік. Особливо для дрібних, для них достатньо розуміти свій такий грошовий потік, дохідна частина, скільки приходить, скільки прийде, і яку суму ми витрачаємо. Тому дисконтування не дасть такої реальної картини для підприємця. Це більше дотримання такого принципу бухгалтерського обліку, що там грошові кошти, їм не властива така вартісний показник в часі, що зобов'язання мають бути продисконтовані. Тоді ще друге питання від там же. На що стоїть обращати внимание при роботі з банками для поповнення оборотних средств? З практики банки просять фінансову звітність. Ну от вже якщо мають достатній об'єм коштів виділити чи відкрити кредитну лінію, пунктом номер один вони просять, щоб проаналізувати фінансову звітність. Фінансові звітності вони аналізують ліквідність підприємства, чи його активи переважають, грубо кажучи, поточні активи переважають його поточні зобов'язання, щоб зрозуміти, чи може це підприємство одномоментно погасити свої борги поточні і при цьому залишитися таким роботоздатним. Плюс банки точно дивляться на прибутковість підприємства, наскільки воно там оперативно якісно, результативно працює. Банки в тому числі рахують такий показник, як EBITDA, це прибуток до вирахування амортизації податків витрат. От вони прямо цим показничком, цим бенчмарком рівняють, навіть підприємства, мабуть, між собою порівнюють.
розраховують показник там на один гектар і так далі. Ну, ще одним елементом, я точно знаю, що банки для чим більша кредитна лінія, тим більшу кількість умов банки інтегрують в кредитний договір. Є, вони включають туди фінансові, нефінансові ковенанти, це фінансові показники, які підприємство має дотримуватися. Тобто банк вже задає на вході, перед тим, як ви відкрити кредитну лінію, розписують, що ваші поточні активи мають складати таку-то суму, або ваша ліквідність має складати такий-то показничок. В тому числі є біду прибуток. Навіть я зустрічав договори, там де прописують прибуткові, що підприємство має протягом терміну дії кредитного договору залишатися прибутковим. І от в цей момент вже підприємцю потрібно весь час контролювати свої фінанси, щоб дотриматися цього показника банківського. Ясно. Ну це знову ж таки, Роман почав говорити такі складні банківські фінансові терміни. Відсилаю всіх до нашого курсу, якщо хочете розібрати. Якщо щось із тих слів, що сказав Роман, не зрозуміло, ну, без того, щоб пройти наш чи інший курс, самі виберіть. Ми посилання на наш курс скинемо, якщо наш вам, ну, можете ще якийсь інший знайти, але ну, от, якщо у вас більше 1000 гектарів, реально треба думати про те, щоб розбиратися в фінансах. Тому що в інакшому випадку буде дуже складно управляти всі ці махіни. В принципі, в цьому і є, мабуть, десь от різниця. Знаєте, так всі фермери так часто так думають, типу, блін, а чого там, наприклад, цей фермер там розширяється, там бере ще землі, і в нього нормально все, він там і на орендну плату гроші є, ще й підвищує орендну плату. Блін, де він ці гроші бере? А от різниця, як я для себе побачив, от спілкуючись з фермерами, різниця якраз в тому, якщо в тебе там 2000, 5000 гектарів, ти або рахуєш, вмієш рахувати гроші, тобто розумієшся на фінансах, або ти лишаєшся от на своїх там, умовно, 500 гектарів, і як би ти не старався, ти не можеш витягнути. І от в цьому різниця. От то, що ти можеш класно в технологіях розбиратися, та всі фермери в технологіях, ну, постійно вчаться, там розбираються, всі ці нові там підходи, там нутіли, там стріптіли пробують і так далі. Але коли ти не можеш прорахувати для саме свого регіону, для свого господарства, то ти як всліпу рухаєшся. І ти дивишся, блін, хтось там, сусід там хоп, в два рази збільшив земельний банк. А чого? То, що він там почав, він раніше платив нормальну оренду плату. А чому він платив? Та тому, що він рахував гроші і в нього там затрати не зашкалювали. І це цілий такий ланцюжок вибудовується. І всі такі, блін, ну як це він робить? А дуже просто. Він наняв собі фінансиста, бо сам розібрався. І управляючи грошима, як в агрономії, ти просто бачиш, що треба дати своїй фінансовій рослині, щоб вона дала кращий урожай. Це все так. От так воно в житті просто влаштовано. Розумієш, в фінансах можеш зростати. Не розумієш, ти десь ти вправляєшся в потолок і все, і далі не ростеш. Правильно я так висновок зробив? Так. Ну, тут більше, знаєте, досить важливо розділяти особисті фінанси і усі ось фінанси бізнесові. Бо я дуже часто стикався з такими поняттями, що такі початківці, підприємці, вони змішують ці поняття і думають, що вони розуміють свій рахунок, свій гаманець, вони також розуміють повну масштабність фінансів всього свого підприємства чи свого бізнесу. І тільки коли ось вони починають розділяти, що ось це моє, це особисте, а ось це бізнес. І я не можу потратити більше, ніж є в цьому бізнесі. Бо коли ці поняття переплетені, то наступають моменти, коли ти свого гаманця береш, додатково доплачуєш, там, ось немає на зарплату, ну, в мене ж є там збереження, от я з них беру, починаю класти сюди. Тому це прям точка номер один, з чого потрібно почати, щоб там управляти свій бізнес, це мати таке хоча б початкове розуміння фінансів. І пункт номер два – це розділити особисте і бізнесове. Супер. Так. Що в нас питань? Я більше питань не бачу. Ну, там є питання, чи можете ви сформулювати середні затрати на гектар посіву пшениці та до її складування? Ну, я думаю, що це дуже специфічне питання. Це треба... Ну, дивіться, математично на параметрах, які дають, скільки було понесено, це
розрахувати просто. Ну, це прям це потрібно на живих цифрах конкретного підприємства. Беручи його циферки, можна розрахувати до точки до і після. Це не буде супер складно. Єдиною умовою, щоб було що рахувати, щоб були цифри, які піддаються рахуванню. Просто так от сказати, що ми вважаємо, затрати будуть такі, от такого не буде. Ну, тобто не цифри на господарстві мають бути не в зошиті десь там, так, а хоч в Excel правильно складені, не на вмання там чи на побажанню директора чи власника, так, а саме по якійсь фінансовій системі. Я думаю, що є це питання, середні затрати на гектар посіву пшениці. Вони ж у кожного господарства різні, залежать від ґрунтів, від території і так далі. Але ми запросимо фінансового директора з такого нормального агропідприємства, яке міцно стоїть на ногах. І от коли зберуть урожай, ми обов'язково проведемо такий мітап, коли вже там практично на конкретних цифрах ми це зробимо. Тому реєструйтеся в наш клуб. Давайте ще раз посилання кинемо сюди на клуб, щоб ви могли зареєструватися. І там, ну, я думаю, що десь за 1.5-2 місяці в нас буде такий мітап. Послухаємо фінансового директора, який розкладе все по поличках. Mm-hmm. А я хочу подякувати нашого гостя сьогодні. З нами був Роман Козир, компанія Baker Tilly. Романе, можливо, так якось висновок такий. Підведемо риску під сьогоднішньою зустрічю. Моя риска, що все, що відбувається, це про гроші. Гроші, рахування грошей, це не є складним процесом, і будь-кому воно підвласне, його можна зрозуміти, якщо там задатися цією ціллю і почати для себе внутрішньо розбиратися, що є дохідна частина, є витратна частина. Тому тільки ось розуміння цих фінансів дасть вам найкращу результативність. Ви, по суті, зможете в якійсь мірі управляти своєю прибутковістю і результативністю свого бізнесу. Ну, насправді гроші для виробництва аграрного, вони важливіші. Їх роль, треба зрозуміти, що вони важливі так само, як якість вашого посівного матеріалу, технологія захисту і так далі. Гроші так само важливі, тому що навіть там, якщо ви десь трохи не так технологію десь запізнились, чи помилково щось внесли, чи погано внесли, там обробили і так далі, у вас в полі щось виросте. В будь-якому разі, навіть коли у вас грошей не буде на це там, воно у вас виросте. Але якщо не вміти рахувати гроші, це значить не розуміти нічого, що треба захищати взагалі, да? Коли там. Якщо ти не розумієш, як гроші працюють, це умовно там колись там посадив, колись там обробив, неважливо там, які строки і так далі. І от розуміння оцих нюансів, це фінанси, це про розуміння оцих нюансів. Це от, мені оця думка сьогодні сподобалась, то що Роман сказав. Так, я думаю, що ми можемо якось резюме зробити, що, ребята, в час займатися нюансами в грошах. Не просто, що там є у нас в сейфі, в тумбочці на рахунках, чи десь там на банківському депозиті, а треба займатися нюансами і розуміти, чим одна, умовно кажучи, рядок в табличці грошей відрізняється від іншого рядку. І як їх між собою можна порівнювати, і як цими процесами управляти. Отже, з нами був Роман Козир, компанія Baker Tilly. Всі, хто нас слухає тут в Зумі, попрошу поставити плюс чи мінус, чи вам сподобалось, чи не сподобалось сьогодні. Тому що, чому так питають? Тема фінансів складна, нудна. І дійсно, як казав Роман, ти в полях постійно, ти зайнятий, і якось є чим займатись, і емоційно тобі, як виробнику, процес виробництва близький. А гроші – це таке нудне, там тільки десь щось почув, зразу засипаєш. Але ми стараємось проводити оці наші такі зустрічі з фінансистами, в тому числі в клубі, щоб все-таки крок за кроком ми розбиралися в цій фінансовій агрономії, тому що треба розуміти і технологію вирощування рослини, і технологію вирощування грошей. Романе, дякую за сьогодні. Дуже вам також дякую за можливість. Да, чекаю на тих, хто нас слухає, ваші плюси-мінуси.
питання можете задавати тут, якщо вам щось не зрозуміло, на наступний раз ми врахуємо. Це клуб, тут якби ви наші, як сказати, ну не клієнти, да, ви наші учасники, для нас важливо, щоб ваші інтереси в першу чергу якось відображались. Тому, ребят, якщо щось непонятно, плюс пишіть сюди питання, будемо в наступних метапах відповідати. Так, бачу, що плюсики ставлять, ну радий, що було зрозуміло. Розбираємося в фінансах, Романе. Гарного вечора і всім гарного вечора. Дякую вам.